11 година, час новин на АТР, 26 жовтня, 1337-й день анексії Криму. Я, Софія Бляєва. Вітаю вас. Ільмі Умеров і Ахтем Чийгоз прилетять до Києва завтра о 14-й годині. Про це повідомив глава Меджлісу Рефат Чубаров. Раніше повідомлялося, що звільнені вчора лідери кримських татар прилетять в аеропорт Бориспіль сьогодні ввечері. Напередодні в Анкарі Умеров і Чийгоз зустрілися з кримсько-татарською діаспорою та послом України в Туреччині Андрієм Сибігою. Мої колеги готують сюжет до ефіру, а ми продовжуємо. Жодних перешкод, аби Ільмі Умеров і Ахтем Чийгоз заїхали в Крим і могли там проживати, немає. Так вважає Ніколай Полозов, адвокат заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза. Він заявив про готовність юридично супроводжувати повернення Умерова та Чийгоза в Крим. В настоящее время нет никаких запретов на въезд ни в отношении Ахтема Чийгоза, ни в отношении Ильмы Умерова. Что касается фактической стороны, конечно, опасность, что такой запрет может быть вынесен, она потенциально есть, но на текущий момент такого запрета нет. Поэтому если они изъявляют желание приехать в Крым, то никто им препятствовать не вправе. Проживать, естественно. Если въехали, значит, могут и проживать. Теракт у Києві. 2 загиблих, 3 поранених. Напередодні біля редакції телеканалу «Еспресо» стався вибух. У повітря злетів мопед, припаркований біля авто нардепа, екс-командира добровольчого батальйону «Азов» Ігора Мосійчука. Він нині у шпиталі з осколковими пораненнями. Крім нього, ще 2 осіб дістали поранень. Це політолог Віталій Бала та киянка Надія Тарасенко. Вона саме поверталася додому і потрапила у зону вибуху. Нині жінка у шпиталі, медики борються за її життя. Жертвами теракту стали охоронець Мосійчука та випадковий перехожий. Подробиці далі в сюжеті. Ось перші кадри вибуху. Їх зафіксували камери відеоспостереження телеканалу «Еспресо». Ось з цього під'їзду виходив народний депутат України Ігор Мосійчук. Поряд був припаркований моторолер, в якому і був закладений вибуховий пристрій. Вибух був такої сили, що на деяких поверхах житлового будинку повибивало шибки. Наразі тут і досі огороджена територія та працюють слідчі. Мешканці довколишніх будинків вже почали ремонтувати пошкоджені вікна та встановлювати шибки. Ми тут працюємо. Любій людині страшно, коли не знаєш, що тебе ожидає. Не придадано. Це взагалі кому не посижимо. Казалось би, не такі вулиці. Про подробиці вибуху розповів головний редактор телеканалу Віктор Лешик. Каже, все сталося одразу після ефіру. Ігор Мосійчук разом зі своїм охоронцем та політологом Віталієм Балою саме виходили з телеканалу. Щойно опинилися на вулиці, прогримів вибух. На вулиці оцього мопеда, скутера не було біля машини. Тобто він з'явився фактично десь хвилин за 10 до закінчення ефіру. Найбільше від вибуху постраждав охоронець Ігора Мосійчука, працівник полку особливого призначення Руслан Кушнір. Там, очевидно, була страшенна рана, тому що і з очей, і з вух, і так далі. Він був ще живий, і, здається, коли його завантажували в швидку, він ще був живий. Від травм Руслан Кушнір помер у кареті швидкої. Відомо, що в нього залишилась 4-річна донька та вагітна дружина. Ще однією жертвою вибуху став випадковий перехожий – 36-річний Михайло Мормель. Раніше він працював у поліції. Учора ввечері повертався додому, жив у будинку поруч з редакцією телеканалу. Коли стався вибух, проходив повз машину нардепа. Самого ж Мосійчука та політолога Балу відвезли в лікарню з осколковими пораненнями. Лікарі кажуть, стан обох тяжкий. У Мосійчука постраждала права сторона тулуба. Осколки потрапили в стегно та руку. Зранку йому вже зробили операцію і планують провести ще одну. Внутрішні органи залишились більш-менш, але більше на всього постраждали та кінцівки. Верхня, нижня, м'які тканини, верхній і нижній. Перелом є кістки справа, відкритий. Він знаходиться в палаті інтенсивної терапії, в реанімації. Сам Мосійчук нині при тямі. У соцмережі написав, коли одужає, сам візьметься за розслідування вибуху. Особисто вестиму слідство і виноситиму вирок у цій справі. Наразі не можу розкрити всі деталі замаху на мене. Впевнений в тому, що слід московський, а виконавці українські. Як тільки дозволять лікарі, дам всі пояснення правоохоронцям. Політолог Бала нині в реанімації, та лікарі, кажуть, попросив не розголошувати подробиці про свій стан.
Його стан стабільний, важкий, але він відмовляється від надання будь-якої інформації щодо стану власного здоров'я. Вибух біля редакції у поліції назвали терактом і сьогодні озвучили кілька версій слідства. Нам розглядається декілька версій цього злочину. Перша версія його озвучував і сам пан Мосійчук. Це замах на вбивство Мосійчука, який було організовано спецслужбами Російської Федерації. Про виконавця ми будемо розмовляти тільки тоді, коли встановимо злочинців. Друга версія – це політична діяльність пана Мосійчука і його громадська позиція внутрі нашої держави. І третя версія – замах на вбивство Мосійчука на особистому ґрунті. За неофіційною інформацією, в тому, що сталося, може бути і чеченський слід та помста Рамзана Кадирова. Ось відео, де Ігор Мосійчук погрожує лідеру Чечні і навіть розстрілює його портрет. Із відповіддю Кадиров не забарився. Прощение просить, или мы по заслугам его накажем. Сам себя выстрелил, там, знаешь, и попадет, знаешь, в точку, знаешь, и мы не промахиваемся, мы стреляем точно. Чеченську помсту офіційне слідство поки не коментує, водночас розповідають, що нині відпрацьовують інформацію і про замах на журналістів та політолога. Пріоритет є Мосійчук, разом з тим ми не відкидаємо на цей час будь-яких інших можливих мотивів вчинення цього злочину відносно інших осіб, які були разом з ним, або журналістів. Співробітники телеканалу «Еспресо» твердять, погроз не отримували. І попри теракт, що стався напередодні, сьогодні вийшли на роботу. Поліція тим часом проводить слідчі дії в редакції. Маргарита Потапова, Людмила Горпинич, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Скасувати заборону меджлісу вимагає президент ПАРЄ і закликає Росію. Стелла Кіркіакідес, зокрема, привітала звільнення лідерів кримських татар Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза. Вона також висловила надію, що це не останнє звільнення бранців Кремля. Вітаю звільнення кримсько-татарських лідерів Ахтема Чийгоза й Ільмі Умерова, оскільки вони є представниками Меджлісу, важливої традиційної структури кримсько-татарської спільноти. Їхнє звільнення є кроком у правильному напрямку. Я сподіваюся, що після звільнення цих двох лідерів відбудуться й інші. Я також закликаю російську владу скасувати всі обмеження стосовно Меджлісу кримсько-татарського народу. Далі в ефірі подробиці перебування Ахтема Чийгоза і Ільмі Умерова в Анкарі. Я нагадаю, завтра о 14-й лідери кримських татар прилетять у Бориспіль в Києві. Лідери кримських татар Ільмі Умеров та Ахтем Чийгоз в українському посольстві зустрілися із журналістами. Розказали, планують повернутися до окупованого Криму на батьківщину, незважаючи навіть на ризик нових арештів і переслідувань. Я не давав ніяких обіцянь, ніяких гарантій, що я не буду робити цю спробу. Через некоторое время я обязательно попробую. Ніч Ахтем Чийгоз та Ільмі Умеров провели в Туреччині, вже пройшли медобстеження. В Анкару лідерів Меджлісу доставили напередодні Сімферополя через Анапу. Їх видачі домігся президент Реджеп Таїп Ердоган на прохання лідерів Меджлісу Мустафи Джемілєва та Рефата Чубарова. І після недавньої зустрічі в Києві з президентом України Петром Порошенко. Двох політв'язнів Путін звільнив швидше за все таємним указом, тому що самі вони від помилування відмовилися. Бранці Кремля розповіли, що увесь час відчували підтримку України. Річ не в личностях Чийгоз, Умеров. Речь в том, что народ, граждане Украины, живущие в Крыму, они ощутили вот ту мощь, силу, которая стоит за ними. И это очень важно в борьбе. Это очень важно. Напередодні лідери кримських татар зустрілися з діаспорою. Сподіваються, що це перший крок до звільнення всіх українських бранців Кремля, які незаконно знаходяться в окупованому Криму та Росії.
Звісно, звільнення 2 кримських татар вселило нам нові надії. І в Криму, і в Туреччині народ щасливий з цього приводу. Однак, з іншого боку, це означає, що ще 2 наших героїв вигнані з Криму. Це свого роду депортація. Потрібно поглянути на це іще й з цього боку. Очікується, що Ільмі Умеров та Ахтем Чийгоз прибудуть до Києва вже завтра. Їх рідні вже виїхали з окупованого Криму на зустріч до Києва. Ельвіна Сідбулаєва, імені Халіл, Владлен Мельников, Туреччина, Заман АТР. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступні випуски «Заман». Інформаційний день на телеканалі АТР продовжує програма «Ахшам». Залишайтеся з АТР.